Тоді соціальний день молоді ще не розпочався. На теперішній момент маємо десь 480 зареєстрованих осіб. Ну, сподіваємося, ще більше, але важко нам сказати, тому що дуже багато груп приїжджає також в останній момент, без реєстрації, так, щоб нас також зробити нам таку несподіванку маленьку. Ну, я думаю, що буде в першу чергу багато цікавих людей, які захочуть також щось знайти під час цього 26-го Діцезіального Дня Молоді. Щось для себе. Хочемо переконати молодь до того, що якщо все в руках Господніх, не потрібно так насправді нічого переживати, все віддати Господу в його руки, так як Марія. Марія є зразком того, як потрібно довіритися Господу і як почути ці слова і здійснювати ці слова в своєму щоденному, повсякденному житті. Мені подобається, що тут дуже багато людей, які хочуть пізнати Бога, які їздять сюди. Ну, очікування, звичайно, грандіозні. Найбільше, напевно, служби в неділю, наук, праці в групах.